Місцем проведення першого цьогорічного загальноміського суботника недарма була обрана паркова зона в самому центрі міста. Фронт робіт – більше 5 гектарів, засаджених переважно деревами та кущами. Стартуют у нас общегородские субботники в рамках акции «Чистый город», которая является уже, знаете, визитной карточкой нашего Мирнограда. Общегородской субботник стартует с парковой зоны традиционно. Только в прошлом году мы немножко ушли от этой традиции и навели порядок на микрорайоне, в сквере микрорайона Западный. Уверен, что после того, как субботник будет закончен, эта территория надолго станет таким украшенням уже парка. Саме з думками про кінцевий результат на суботник вийшло більше 300 мирноградців, працівників бюджетної та комунальної сфер і державного підприємства «Мирноградвугілля». Люди усвідомлюють, мають дбати про рідне місто і докладати зусиль, аби воно було чистим. Для блага міста, щоб був порядок, чисто, було приємно тут відпочивати нашим громадянам. Ми 8-я школа, убираємо територію. Робочі одежди, інструменти, тяпки. Эти, что покрывало, чтобы мусор убирать. Мы учащиеся 105-го горного лицея. Мы на субботники ходим часто. Мусор надоел нам. И просто хотим, чтобы город был чистый, и все. Не пожалели, что пришли, подышим свежим воздухом, уберемся, чтобы чисто было. Скоро пойдут все городские мероприятия, чтобы детки наши отдыхали, чистенько было. Ну, чтобы был полный порядок в городе. Я всегда участвую в субботниках. Всегда. Чистый город для нас тоже. Это очень важно. Загальноміський суботник став продовженням розпочатих наприкінці минулого року робіт у цій парковій зоні, направлених в першу чергу на оновлення зелених насаджень. Ми проводили санітарну обрізку деревів, піднімали, для того, щоб було більш прозрачний, більш удобний, люди не боялись по ньому ходити. Роботи були проведені масштабно, практично кожне дерево було зачищено, піднята крона. І вже в цьому році, буквально тиждень тому, при благоприятних погодних умовах, нами було приобретено порядка 60 берез, які висаджені на території нашого парку. Тепер же взялися вичищати сміття. Його накопичилось в парку дуже багато, переважно побутового та будівельного. І без техніки тут не обійтися. У нас задействовано 5 единиц техники. Это у нас оказали помощь, скажем так, и отзывчивость. МОКХ, Экобудсервис, Горводоканал, Погрузтранс, ЦОВ. Еще нам оказали большую помощь МЧС. Приділили увагу відстійнику технічної води шахти «Центральна», який теж дуже засмітився. За його очищення взялися рятувальники. На човні вони виловлювали непотріб з води. Виділили 2 чоловік, була виділена також лодка. Зараз наші люди вместе на лодці вже проводять уборку, що стосується ставка. Що чаще всього тут зустрічається в цьому водоймі? Ну, смотря з чого. Якщо з мусора, то тут тільки бутилки, от, як бачите. Яке б ваше пожелання як жителям? Поменьше кидать, сорить, вести себе немного лучше в отношении к природе. Продовж суботника з паркової зони в центрі Мирнограда на полігон було вивезено 326 кубометрів сміття. Усі гідно попрацювали і мають прохання до тих, хто відпочиватиме тут у свята, з повагою ставитись до їх праці і не забруднювати місто, у якому живуть.